Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 14 вересня 2024 року напарник віце-президентки США Камали Гарріс, губернатор штату Міннесота Тім Вулф, здійснив виступ під час передвиборчого заходу Супіріорі штату Віскон. І тут ми коротко пройдемось по його основним тезам. Він зазначив, що у нас багато роботи, яку потрібно зробити за 52 дні до виборів. Нас підтримала Тейлор Свіфт і подякував їй за цю позицію. 61 мільйон людей дивились дебати. Там була лише одна людина, яка має стати президентом. Це Камала Гарріс. Вона вела ту дискусію і мала перевагу над Дональдом Трампом. Трамп постійно говорить, що Сполучені Штати Америки в жахливому стані, і, власне, це погано, що він так акцентує на цьому увагу. Далі був позитив для України у виступі Волца. Губернатор Міннесоти зазначив, що зустрічався із сім'єю біженців з України. Їх прийняли жителі Вісконсину. Вони відкрили невеликий бізнес, який створює робочі місця та розвиває економіку у Васі, якесь містечко. Я їм зазначив, що Гарріс не має проблем з відповіддю на запитання щодо перемоги України у війні проти Росії. Я не маю проблем з відповіддю на це запитання. Тут, знову ж таки, повертаючись до дебатів, де Трампу поставили це запитання, чи хоче він перемоги України, і він не дав відповідь на це питання, а зазначив, що він хоче зупинки війни. І тут Волц зазначив, що Україна має виграти цю війну та відштовхнути агресора. Трамп не дав відповідь на це запитання, але якщо ми повернемось до дебатів, то, власне, Гарріс також не зазначила, що вона хоче перемоги України над Росією, так, незважаючи на те, що питання ставилось Дональду Трампа. Коли ми розбирали дебати, я зазначив, що Гарріс могла сказати наступним чином у цьому блоці війни Росії проти України, що ось Трамп, він не хоче перемоги. А відповідно, у мене є інша точка зору. Ми хочемо перемоги України над Росією за такими пунктами. Цього не було зазначено під час дебатів, але плюс, що Тім Волц зазначив це під час заходу, що він, Україна має виграти цю війну та відштовхнути агресора, що він має таку позицію. Далі було зазначено, що Трамп обманює американців щодо виборів 2020 року. Була критика проєкту 2025. Протягом цієї кар'єри в Гарріс був один клієнт, людина, він це також повторював під час своїх попередніх виборів, передвиборчих заходів. Також він говорив про створення 3 мільйонів будинків. Гарріс зазначає, що якщо хтось незаконно підвищує ціни, то він повинен припинити це. Трамп хоче знизити податки для мільярдерів. Ми говорили про те, що Трамп зазначає, що хоче знизити податки для всіх американців. За проєктом 2025 той, хто завагітніє, має зареєструватись в спеціальному агентстві, яке буде відслідковувати, власне, цю людину. Трамп неодноразово відхрещувався від цього проєкту. Він постійно говорить, що він до нього не має жодного відношення і робиться акцент на національній платформі республіканської партії, яку ми також розбирали. Волт зазначив, що ми захистимо соціальне страхування та медікер. Гарріс виконала роботу у вівторок під час дебатів. Ми маємо виконати свою роботу протягом наступних 52 днів. І на цьому виступ було завершено. Тут потрібно якраз виділити ось цю його позицію, яка стосувалась війни Росії проти України, що Україна має виграти. Так, це величезний плюс для нього як напарника віце-президентки США Камали Гарріс. Ми навіть не можемо уявити собі, щоб напарник
Дональда Трампа, сенатор від штату Огайо Джей Ді Венс, щось подібне б промовив. Тобто тут є певна перевага саме в команді Гарріс-Волт щодо війни Росії проти України. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!